Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Алтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам. Доброго ранку, Андрію. Сьогодні пропоную поговорити про трудовий контракт з керівником підприємства. Тобто, якщо власник підприємства наймає собі головного, називаємо це так, менеджера для управління. Ну, почнемо з того, які мають бути умови взагалі зазначені у цьому трудовому контракті. Дякую вам за ваше запитання. Питання дуже важливе, адже власники, які зареєстрували підприємство, якщо вони в силу якихось обставин не можуть ним керувати, то вони повинні обрати директора, який би був максимально відповідальним і належним чином ставився до своїх трудових обов'язків. В даному разі, якщо вони знаходять таку особу, то безумовно їм потрібно укласти трудовий контракт з цим директором. Щодо умов, які можуть бути в цьому трудовому контракті. Це предмет договору або загальні положення. Це, знову ж таки, права та обов'язки сторін. Безумовно, відповідальність сторін. Розділ щодо вирішення спорів. Строк дії договору. Порядок припинення договору та в зв'язку з чим його може бути припинено. І, безумовно, інші умови. І все ж таки зупинимося на правах і обов'язках саме цього найманого керівника, які в нього вони є. Дуже вам дякую. В першу чергу керівник має право вчасно та в повному обсязі отримувати заробітну плату та премії, якщо це передбачено його трудовим контрактом, я маю на увазі щодо премій. Безумовно, має право на отримання вчасно відпусток, в тому числі щорічний чи додаткових відпусток. Безумовно, директор має право розпоряджатися майном підприємства, але в межах своєї компетенції, і має також право представляти підприємство у правовідносинах з іншими юридичними особами, наприклад, має право укладати з ними цивільні чи господарські договори, а також, безумовно, і в правовідносинах з державними органами має право представляти своє підприємство без довіреності. Це право надано йому, як правило, статутом підприємства. А в якому разі може бути припинено дію трудового контракту між власником і найманим цим керівником підприємства? Дякую. Це питання регулюється як трудовим контрактом, так і положеннями чинного кодексу законів про працю. Даний трудовий контракт може бути припинений як за ініціативою власників підприємства, так і за ініціативою керівника підприємства, зокрема з урахуванням положення чинного трудового законодавства. І, безумовно, в разі, якщо, наприклад, керівник підприємства не має можливості працювати на даному підприємстві, ну, наприклад, за станом здоров'я або в зв'язку з необхідністю від'їзду в інший населений пункт, він також має право звернутися з заявою, в даній заяві просити припинити дію договору. Або якщо, наприклад, керівник підприємства неналежним чином виконує свої зобов'язання, то, безумовно, власники підприємства також за своєї власної ініціативи мають право розривати трудовий контракт з таким керівником. В принципі, ці всі питання, вони передбачені в умовах трудового контракту, і сторони керуються умовами трудового контракту, але з урахуванням Кодексу законів про працю, щоб не були порушені права сторін. Я вам дякую за консультацію. Дякую вам. Шановні друзі, я нагадую, в нашій студії був юрист Богдан Яненко, і ви дивилися рубрику «Юридичний ранок».